Водійські посвідчення та техпаспорти нового зразка вже видають у Дніпрі. Бланки адаптовані до міжнародних вимог. Інформацію на них вказують трьома мовами – українською, англійською та частково французькою. Діятимуть ці документи на території Європи та в багатьох країнах світу. Більше про новації в наступному сюжеті. Дані про групу крові та резус-фактора, також згода або її відсутність на посмертне донорство. Цю інформацію відтепер за згодою водія вноситимуть до посвідчення. Заяву на отримання нових водійських прав пише Ярослав Кривенко. Термін його попереднього посвідчення закінчився. Тепер, радіє дніпрянин, матиме більш універсальний документ. Там додали групу крові із резусом. Якщо сталося якесь, не дай Бог, ДТП, то лікарі ж не одразу не можуть зрозуміти, там яка група крові. Думаю, це правильне рішення. Отримати водійське посвідчення нового зразка можуть і ті, в кого попереднє ще дійсне. На Дніпропетровщині це можна зробити в 9 сервісних центрах. Після того, як людина подала всі необхідні документи, зробила платежі, то сама послуга щодо отримання посвідчення в обміні старого займає до 30 хвилин. Дані вносять до бази та роблять нове фото кормувальника. І ось документ готовий до друку. Крім водійських посвідчень, оновили і формат свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Відтепер документи матимуть чіп, завдяки котрому поліцейські та прикордонники зможуть швидко зчитувати необхідну інформацію про автомобіль при перевірці. В обов'язковому порядку вноситься інформація про відповідність стандартам Євро-2, Євро-4, тобто стандартам екологічним нормам Євро. Оновлювати водійські посвідчення та техпаспорти не обов'язково. Документи попереднього зразка діятимуть до завершення їхнього терміну. Вікторія Журавель, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».